Новий рік – це родинне свято. Тому я його зустрічаю в родинному колі. Поруч зі мною похресник та собака, яку ми покликали на годинку. Усі найрідніші. Ну і ви, звісно, а любі мої катусики. За якийсь час у минуле відійде 2021. Давайте згадаємо, що залишить він нам та які емоції подарував. Цей рік був важкий. Але через присутність патронів та 52 рекламних інтеграцій ми того не помітили. Ми весь цей час, не покладаючи рук, знімали для вас корисні відосики та крінжатину в рекламних інтеграціях, яка так усім вам полюбилась. 2021 став потужним роком, адже 25 тисяч звичайних YouTube-користувачів ще й стали катусиками. І як тут не радіти? 25 мільйонів хвилин переглядів за 2021. Саме таке число майориться в статистиці нашого каналу. Це явно більше, аніж серіали на телебаченні, але ми ще й не досягли переглядів TikTok Поплавського. А це значить, нам є куди рости. 2021 воістину доленосний для українців, адже український сегмент YouTube впевнено окопався на родючому чорноземі і вже нагадує успішного випускника, котрий вдало здав ЗНО. Ми усі втратили з вами дизлайк, але здобули сотні нових україномовних каналів. Новий рік – це ще й тривожно-радісне очікування змін. Усі сподіваються, що віднині все піде на краще. Але якщо по-справжньому вірити і ще хоч щось робити, то так воно і буде. Преміум-підписки з'являться в кожній українській родині. Усі креатори отримують свої рекламні інтеграції. А відеороботи українською заполонять усі щаблі в списку трендів країни. Ох, скільки ж незвіданого чекає нас усіх в наступному році. Дух перехоплює. Також хочеться побажати вам в новому році, щоб ви не запитували, хто ви є, а знали, хто ви є, з ким ви є і як ви хочете прожити наступний іще багато років. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Дякую, що підтримуєте, дивитесь, коментуєте і от все. З наступаючим вас Новим роком! А також в новому році я хочу сказати і зразу виконати свою обіцянку. Я не йду у політику. І не йду. Так що підіймаю цей келих за вас, за україномовний сегмент Ютубу і до зустрічі. В 2022-му нам треба ще зробити так багато цікавого. Давайте згадаємо, що залишить він, блять, оу.